Чемпіонат зі спортивно-бальних танців відбувався в імператорському палаці у Відні. Учасники виконували європейську програму з 5 танців. Будь-який чемпіонат – це є ступінь, яку треба пройти. І, звичайно, якщо ти прийшов, ти можеш, як кажуть, погордитися. Це гордість за дітей, це гордість за свою роботу, це гордість за свою країну. Хмельницька пара Даніїл Горобець та Евеліна Кузьміч стали переможцями віковій групі «Ювенали», учасники віком до 10 років. Тренерка танцюристів Вікторія Горобець розповіла, конкуренція була високою, у змаганнях брали участь кращі і сильніші пари світу. Україна, Росія – це на першому місці, завжди у них таке суперничество. І де китайські пари були надзвичайно сильні, англійські пари були, було багато сильних пар. З її слів, Даніїл і Евеліна впоралися з завданням на відмінно. Золото чемпіонату Європи – перше в історії хмельницьких спортивно-бальних танців. Для Хмельниччини це перші такі здобутки. Ця пара – Дмитро Горобець та Уляна Крисько – стали срібними призерами чемпіонату Європи в категорії юніори. Учасники до 14 років. Дмитру – 13, Уляні – 11. Займаються танцями вони змалку, а в парі танцюють рік. Я відчуваю, що коли в мене більше зібраний стоїть партнер, і мені не потрібно переживати, якщо щось станеться, він завжди мене підтримує. Дмитро Горобець розповідає, вигравав не одні національні та міжнародні змагання, та медаль чемпіонату Європи в нього перша. Двоє на змаганнях в Голландії, в Англії та в Польщі з тією партнершою. Вони були одні з найкращих, тому що вони стали другими, але могли боротись за перше місце. Третя хмельницька пара – Михайло Шевчук і Ольга Іглінська – нагород на чемпіонаті Європи не здобули. Це їхній перший виїзд за кордон. Вони виступали, вони тільки перейшли в цю категорію, вони ще самі молодші ці були категорії. Звичайно, для них це дуже великий прогрес. В загальному заліку збірна України стала чемпіонкою Європи. Українських танцюристів запросили на віденський бал у палац, де переможці змагань разом із іншими танцювали віденський вальс. Там грав оркестр, мені дуже сподобалося, як там арестанки танцювали танець в білих платтях. І мені дуже сподобалось взагалі те приміщення, там де виступали. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький.